На вулиці Підгорянській біля Пивзаводу вантажівка знову намагалася проїхати повз обмежувач руху і вкотре не вдалося. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 січня цього року. Очевидці кажуть, в обід близько 12:30 водій вантажівки, який заїхав у місто по вулиці Підгорянській, у прямому сенсі слова застряг у залізній конструкції обмежувача руху великогабаритного транспорту. Велика грузова машина прямо стукнулася, всі вибігли з домів і почали дивитися, що там сталося. Він почав давати задню, але застряг. Звісно, з одної сторони я розумію і машини, їм треба теж якось рухатися, а з другої боку, звісно, і мешканців, які от жалоби давали на протязі багатьох років цієї вулиці Сорочі, що вони, у них і дома тріскають від вантажних автомобілів. Ну, ця проблема не буде вирішена, якщо не зроблять якусь об'їзну іншу дорогу, тому завжди ця проблема буде виникати. Наразі конструкцію розібрали та демонтовують. З метою уникнення аварійно-небезпечної ситуації на час ремонтних робіт рух транспорту по вулиці Підгорянській обмежили. На сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук в оголошенні управління міського господарства вказано, що працівниками ремонтно-будівельного управління рух транспорту буде перекрити орієнтовно до обіду 2 січня. А о 12-й годині з'явилася інформація, що роботи завершили. Коментувати, чи будуть та коли встановлювати інший обмежувач, комунальники відмовилися.